вийшов з горів, дуже небезпечно зараз. На грушу правора Черненко противник. Ще там того ж не позавроючи, що? Ну, арбітер Лайсман там запалив. Запорець, є ліворуч. Запорець, що в майданчі Кадоцькі доходили, не дочаються до м'яча, і тут вищий воріє. Що, не було офсайду? Ні. Це мене набігає, вийшов у Борівський далеко, він зараз саме з м'ячем вибиває вперед. Не було офсайду. І зараз дуже небезпечно і здорово грає. Пенальті. Я сказав, що воно грає, але походу, що там по одному забрати. Що було втратати. А ось так. Забиває Шишка і Рамсон стає на голоди. Поскочив тут Курило, помиляється. І що? І фалить зараз Ігор Курило, опиняється на... І це червона карта! Хо-хо-хо! 45-та хвилина Ігор Курило. Шевченко... Огоцький на місці. Чепонанко розбігається, пробиває! Заборівський потягнув. Куповий. Куперця. А він судар і що гол! Арсен Хладюк зрівнює рахунок у цьому поєдинку. А Гробізець у меншості забиває. Груша з м'ячем. Груша розвертається, пробиває. Федорівський здорово грає. Пройти. Пробиває. Який сейв Лодойського брою. Чицький скидує під удар. Навішує. Зупиняється на... Що, пенальті? Другий пенальті у цьому матчі і другий у ворота Грабіця. Опинився в нас на газоні 23 номер Арамій Скузя. І арбітр призначає пенальті на 86-й хвилині. Зараз завершилася в нас. Лівий від себе кут, який зараз буде. Трибуни скандують Костя-Костя. Але у цій дуелі знову вийшов переможця Михайло. Рахунок стає у нас 1-2. Зараз Груша в стартовому майданчику. Груша прострілює. Зала вже потягнувся, де спускається. Так. Отож, завершується у нас поєдинок у Волочиську, в якому Оболонь здобула перемогу з рахунком 1-2. Я нагадаю, на 42-й хвилині Михайло Шишка відкрив рахунок з пенальті, потім в нас було на 45-й вилучення Ігоря Курило, а Гробінець залишився у меншості. На 59-й хвилині Арсен Слатюк зрівняв рахунок і на 88-й Шишка знову реалізував пенальті. Ось і все, 1-2.